Загальноосвітні школи перших-третіх ступенів номер 2 в Тячеві вже довгий час потребувала капітального ремонту. І після закінчення першого корпусу одразу взялись за другий. Та рішення щодо ремонту прибудови було однозначне. Ремонту не підлягає, будуємо з нуля. Біля основного корпусу була прибудова, прибудований корпус, він старіший і цей корпус довгий час, ну, він знаходився в такому напіваварійному стані, і чим далі, тим гірше. Тепер у громаді якраз вийшло, що на засадах співфінансування, значить, державні кошти, кошти місцевої громади. І ви бачите, що цей корпус проходить капітальну реконструкцію. Вирішено було замінити все – від планування будівлі до розміщення котельної прибудови. Тут буде добудована частина цієї школи, набдемати 2 поверхи, актову залу. Тут теж буде нова система опалення, цей корпус також буде утеплений, і фундамент, і стіни, і дах. Будуть нові, більші світлі класи. Ту котельню знесуть, за її рахунок розширять оцей основний корпус, а котельню перенесуть трохи в інше місце, так скажемо, на ту відстань, яку обумовлюють оці будівельні норми. Не в останню чергу були зацікавлені в ремонті як батьки, так і самі працівники школи. Були звернені батьки, що сподівання такі, а коли ж нарешті почнеться ремонт цього корпусу, тому що цей корпус дуже багато років вже визнаний як аварійний. Є заключення експертної комісії, і тому ми чекали цього моменту, коли нарешті нам вдасться залучити кошти. Тячівську школу номер 2 реконструюють за рахунок коштів місцевого бюджету. На це виділено 4 мільйони 950 тисяч гривень та коштів Державного фонду регіонального розвитку. За 13 мільйонів 985 тисяч гривень кошти Державного фонду регіонального розвитку виділені на звернення народного депутата Василя Петьовки. Всього реконструкція першої черги школи обійдеться в 13 мільйонів 985 тисяч гривень. Та хвилюватись за навчання не слід. Як тільки інформація щодо майбутнього ремонту дійшла до керівного складу школи, були вжиті всі можливі заходи для того, щоб не призупиняти навчання під час проведення реконструкції. Навчання на період цього ремонту буде проходити в 2 зміни у основному корпусі.